екологічні, економічні, пригодницькі та фантастичні настілки. Нещодавно підлітки долучились до заходу, який відбувся у креативному просторі Level 80. Культура настільних ігор стає все більш популярною серед молоді. Загалом протягом квітня місяця провели ігротеки вихідного дня для всіх охочих вінничан. Це є важливою складовою для розвитку соціальних зв'язків, креативного мислення та розвитку у галузі настільних ігор. Головне – це створити дружню та приємну атмосферу для гри, дотримуватися правил гри та бути відкритими для нових ідей та розваг. Вже 10 місяців проходять настільні ігри, і вже на початку наша молодь вирішила створити такий клуб ігродвіжу, тобто клуб настільних ігор «Ігродвіж». В нас на сьогоднішній день щосуботи проходять такі ігри в креативному просторі «Level 80». Тобто є ігри на різного характеру, і економічні, і пригодницькі, і навіть містичні. Тобто за інтересами ви зможете знайти будь-яку гру і можете прийти своєю компанією, можете прийти один і там знайдеться, звичайно, компанія. Ігри різні і за складністю, і також може бути ігра 20 хвилин, а може бути і 2 години. Ви знаєте, молодь в нас по суботам в нас забитий левел. Ми вже з цими іграми почали відвідувати наші навчальні заклади. Тобто ми спочатку в себе приймали, ну, в левелі, а потім вже навчальні заклади до нас почали звертатися, що, будь ласка, приходьте до нас в гості і проводьте такі ігри.